тиснуть та не збавляють темп. Росіяни протягом жовтня окупували найбільше українських територій за 2024 рік. Про це звітують аналітики Deep State. Водночас українські бійці з різних відтинків та експерти підтверджують, окупанти пруть та відгризають ділянку за ділянкою. Та українська оборона б'ється за кожен метр землі. Ворог активно використовує броньовану техніку, піхоту, прикриваючи усе артилерією та авіацією. Ворог обрав тактику шукати якісь слабкі місця, там, де ті з'єднання ворога, які мають можливість швидко поповнювати втрати в бойовій техніці, в людях, продовжують тиснути, продовжують пробувати просуватися, шукати слабкі місця. Інтенсивність наступу росіян почали пов'язувати зі зміною влади у Білому домі. Бо якщо мирний план Трампа, оприлюднений напередодні Wall Street Journal про зупинку війни, стане реальністю, то, ймовірно, окуповані росіянами землі можуть залишитися їм. Та українські військові фахівці кажуть, окупанти не збавляли темпу ні на день. І ще задовго до волевиявлення у США. Цей наступ, він пов'язаний не з якимись політичними ситуаціями, він пов'язаний геть з іншими, він пов'язаний в першу чергу з проблемами з постачанням у нас артилерійських боєприпасів, артилерійських систем, пануванням ворога в повітрі, тому що вони, використовуючи свої бомбардувальники та керовані авіаційні бомби, вони, на жаль, роблять доволі велику шкоду нашим позиціям, та провалу мобілізації. Ну, не можна сказати, що провал там тотальний, але пробіли в мобілізації доволі серйозно у нас є. Людей у нас не вистачає всіх підрозділів. Ну, крім того, у нас доволі збільшився фронт, у нас додалася Харківщина, у нас додалася Курська операція, яка також на себе відтягнула людей. Все почалося не сьогодні, не вчора, і росіяни навряд чи задовільняться кількома населеними пунктами, які вони зможуть захопити там ближчим часом, чи захопили упродовж крайніх кількох місяців. Вони точно ставлять собі завдання взяти всю Україну під контроль, під свій, окупувати Україну, насолодитися помстою. Мати гарні відносини та спілкуватися з Путіним – цього замало для завершення війни і припинення вогню. Ба більше, усі надії щодо домовленостей з лідером окупантів є достатньо ефемерними, додають експерти. Це буде складно. До першої зустрічі або до першої серйозної розмови з Путіним, не телефонної розмови, яка носитиме формальний характер, а серйозної, глибокої, змістовної роботи, я думаю, він буде перебувати в ілюзіях, як до цього перебували в ілюзіях і Барак Обама. Певною мірою той же Байден на початках свого президентства в 2020 році, коли у нього були якісь думки про те, що він зможе знайти логіку, тверезість в порозумінні з Путіним в 2020 році. Ці ілюзії швидко розвіялися, я думаю, в емоційного Трампа вони розвіються ще швидше. Україна повинна формулювати порядок денний для завершення цієї війни. Президент Володимир Зеленський на полях саміту в Угорщині наголосив, гарантій безпеки для України навіть після перемов з Путіним не буде. Припинення вогню, коли немає далі гарантій безпеки для України, зрозуміло, які віримо ми реально, не просто риторично. Це припинення вогню, підготовка до продовження окупації України і руйнації нашої незалежності і суверенітету. Ось що таке сьогодні сісфайр. Це називається диванні експерти. Люди, які не пережили війну, пережили її в книжках, в кіно і інша історія. Люди, які мають спілкування з Путіним роки, місяці, обійми тощо, але ніколи з ним не воювали. Це і є аналітика без глибокого розуміння війни, наслідків війни. Навіть якщо перемови з Путіним відбудуться, незрозуміло, як і хто змусить чільника Кремля їх дотримуватися. Якщо Росія не припинить стріляти, закінчиться війна. Якщо ми припинимо стріляти, закінчиться Україна. Хто би це не казав? Сказав чи не сказав президент Зеленський, чи хтось інший з нашого політикуму, народ України капітулювати не збирається. Ми не будемо капітулювати. Хочете, щоб ми віддали Донецьк, Донбас Росії, всі ті області, які вони включили в свою конституцію?
Ну, так є зустрічна пропозиція. Віддайте Аляску Росії, а Техас – Мексики. Та поки світ у прогнозах і чутках, а Трамп до січня не обійме посаду, усі обговорення – не більш, ніж гадання на кавовій гущі. А що є реальним, то це Збройні сили України, які щодня продовжують стояти на захисті країни. Олена Рибінська, «П'ятий канал». Пройшли полон і російські тортури, та ще мають це довести. Цивільним українцям, які вибралися з неволі поза обміном, складно отримати допомогу від держави. Кажуть, причина у бюрократії, доводиться бігати кабінетами різних установ. Як підтвердити пережитий досвід, дізнавалась Марія Дрозд. Мене забрали в поліцію, там вони катували 2 дні. Ну і там вже і СІЗО, у нас там і СІЗО я була. В трудовому рабстві на другій лінії оборони. Ми там копали окопи, бліндажі і розмінування. Дуже багато роботи. У домівку Олени на початку окупації Запорізької області увірвалися російські ФСБ-вці із надуманим обвинуваченням. Жінку звинуватили у співпраці із ЗСУ. За це відправили у неволю на довгих півроку. До повномасштабного вторгнення Олена працювала у райдержадміністрації, а чоловік згодом пішов на фронт. Каже, росіяни катували її, намагалися зламати морально, змушували обмовляти себе на камеру пропагандистів, вдавалися і до насильства. Врятуватися допоміг збіг обставин. Один з людей зміг зробити телефонний дзвінок на окуповану територію, не в Україну. І там рідні почали банально телефонувати. Цих людей 18, їх же ж не вб'єш всіх, тому що вже знали, де вони знаходяться і що вони ці люди роблять. Ну і вони були змушені нас відпустити. Подальша доля багатьох співкамерників Олені невідома. Хтось таки не виїхав із окупованої території, а значить став жертвою щоденного стеження. Драматичний досвід під час окупації пережив і Олександр, мешканець Приморська Запорізької області. Чоловік разом з іншими місцевими патрулював вулиці, бо поліції не було. Тоді ж на них натрапили російські військові, але чоловіки підкорятися окупантам відмовились. ДНРівці, не знаю, що їх спонукало, чи те, що ми живемо краще та свободніше, вони були самі злобніші з всіх представників регіонів Росії. В ув'язненні Олександр пробув 15 днів, пережив знущання і допити. Та вибити з чоловіка інформацію про дислокацію підрозділів ЗСУ росіянам не вдалося, бо він цього і не знав. Згодом бранця перемістили до іншого міста, а тамтешні окупанти, як з'ясувалося, не знали про своїх поплічників у Приморську. Олександр скористався їхньою необізнаністю. Мене привезли до Бердянської камери. Там, спілкуючись з поліцейськими з кримінального розшуку з Донецька, я зрозумів, що вони не знають, що було в Приморську. Я зіграв на цьому, видаючи їхніх зрадників за якісь там наших порядних людей. Вони були раді цій інформації. І Олена, і Олександр звільнились із полону самотужки, поза обміном. І згідно з нашим законодавством, можуть розраховувати на грошову підтримку держави. Це виплата у 100 тисяч гривень. Та щоб її отримати, своє перебування в ув'язненні треба ще довести. Коли отримуєш відповідь, а там написано, комісія, недостатня кількість голосів комісії. А ми що, на виборах? Якісь голоси комісії, без вказування причини відмови. Із такою проблемою стикаються чимало цивільних полонених. До прикладу, Олена не може довести статус ув'язненої вже 1,5 року. Все, що можливо додавати до заяви, там свідків, стосовно свідків, які перебували, якщо вони разом перебували в камерах. Також це будь-які медичні довідки, якщо людина вже проходила медичний огляд після полону. Це може бути і інтерв'ю зі ЗМІ, з будь-яких інформаційних ресурсів. Ну, чим більше буде додано до заяви додатків, якихось фактів таких, тим буде простіше встановити цей факт. За словами колишніх полонених, вся проблема у відсутності комунікації. Правоохоронні органи замало або зовсім не співпрацюють з іншими держустановами. Біганина із документами неабияк ускладнює процес, а 100% гарантії, що вдасться отримати статус колишнього полоненого, немає. Утім, рішення комісії з питань встановлення фактів неволі можна оскаржувати або починати процес оформлення документів знову. Марія Дрозд, Микола Довгий, «П'ятий канал».